Вітаю вас, друзі, як завжди, на першому міському у цій порі. Проект Код доступу моє ім'я Олександр Філяєв. Вітаю усіх тих, хто прямо зараз долучиться до розгляду і обговорення. Ну, доволі такої делікатної теми. І мені здається, що ми будемо першими у нашому місті, хто цю тему підніме на галас. Так будемо обговорювати злочини проти ЛГБТК Плюс спільноти. Зокрема, поговоримо про дослідження, які були присвячені цій темі про конкретні кейси допомоги постраждалим, і про все це будемо говорити з нашими гостями. До нас сьогодні завітали Віталій Матвієв, керівник громадської організації Прожектор адвокат і Єлизавета Барашкова, юристка. Громадського об'єднання вітаю вас, шановні гості. Вітаю. Перше питання, яке виникає, тому що ну безліч досліджень було проведено, безліч звірств з боку російських окупантів на сьогоднішній день вчинено в нашій країні, і все одно, чому саме цій темі ви вирішили приділити свою увагу? Ну, почнемо з того, що до Громадської організації Прожектор, яка надає професійну юридичну допомогу, психологічну допомогу, почали звертатися постраждали особи від акубаційної влади Російської Федерації, а саме військовослужбовців. Ця тема є резонансною і як громадська організація, яка займається такими чутливими моментами, ми почали звертати увагу про те, що взагалі в Україні відсутня статистика щодо саме Постраждалих ос осіб на деокупованих територіях, і ми підняли цю тему, підняли цю проблему, так як Херсонщина, вже деякі частини Херсонщини були деокуповані, і для нас було перше завдання знайти саме ЛГБТ-спільноти, які постраждали від російської окупації саме на гендерно зумовленому злочину. Бо mm -hmm. ми повинні Мова розуміти, про сексуальне насильство або взагалі насильство, а це це взагалі включає і сексуальне насильство, і насильство. Фізичне насильство, катування туди включають незаконне позбавлення волі. І ми почали розслідувати та збирати доказів щодо цих інцидентів. І юристи організації разом з адвокатами нашої організації. Ну, по-перше, ми е, прошлому, у прошлому році, у травні місяці, міжнародний кримінальний суд я відвідав як адвокат, як голова правління організації. Я поспілкувався саме з прокурорами. Міжнародного кримінального суду і більше дізнався про них, що їх цікавить для того, щоб відкрити цю справу на міжнародному рівні, і є таке поняття як гендерно зумовлене насильство, так. і є гендерно зумовлений злочин. В даному випадку у нас гендерно зумовлений злочин саме проти ЛГБТ-спільноти, і ці справи е нас е дуже занепокоїли, щоб ці справи, по-перше, не залишилися е тільки на українському на рівні розслідування. А саме вони пішли до міжнародного кримінального суду, бо не для кого не секрет, що деякі ЛГБТ спільноти, особи вони бояться звертатися до наших правоохоронних органів, тому що є пряма дискримінація щодо цього моменту. і вони довірилися в першу чергу нам та міжнародному кримінальному суду. Наскільки важко було збирати, наприклад, ну доказову базу, що стосується вчинених злочинів? Ми розуміємо про те, що ну, по-перше, ми звернулися до прокуратури Херсонщини для того, щоб надали нам якусь статистику. Але mm -hmm. на жаль, статистика ніяк не ведеться у нас щодо саме ЛГБТ-спільноти загально так дійсно, вона є, її можна дістати. Але у нас було саме м такий момент, щоб дізнатися, кількість постраждалих і є ці постраждали, і чому саме вони бояться звертатися. І коли ми почали вже розслідувати ці моменти. Нам на допомогу була громад... благодійна організація інша, яка допомагала, тому що вона знаходилася на той момент під час окупації. Ця організація сама постраждала від воєнних злочинів, угу. тому що вона ЛГБТ-організація вона допомагає ЛГБТ-спільноти, і вони нам дійсно, дякуємо їм. Вони нам допомогли вишукати тих людей, які могли бути свідками або постраждалими особами. І ми дійсно знайшли тих, хто. Не хотів розмовляти з державними органами, а хотіла розмовляти саме з нами, як громадська організація, бо є довіра, так як ми вже ну, десь 5 років, і є дійсно довіра до нашої організації, і ми почали розслідувати, збирати ці злочини та фіксувати. Що стосується теми, наприклад, сексуального насильства під час конфлікту, нещодавно у мене була координаторка проєкту, яка займається цим питанням. І вона говорила про загалом чоловіки, жінки, діти. Про майже 270 офіційно зареєстрованих випадків СНПК в нашій країні. Що стосується цифр е, постраждалих е, представників ЛГБТ плюс спільноти, то тут є у вас якісь дані? А ну, якщо казати сам про сексуальне насилля, то на жаль, такої статистики немає. Якщо казати в принципі про гендерно замовлені злочини, <кій> до нас. Давайте трошки розкажу про структуру, як ми Давайте. працювали спочатку. Первинно опитування вели представниці благодійної організації інша. Вони прозвонювали своїх свою клієнтську базу тощо, що вони знаходили людей, які постраждали від насилля або були свідками таких дій. Далі ці контакти переходили до юристів нашої організації. Ми вже спілкувалися більш змістовно. А якщо казати про первинну ланку, це то це близько 107 осіб, було опитане іншою. Нами конкретно були опитані 51 людина. Щодо. Я ж кажу, це не всі потерпілі. Достатньо часто це були свідки, свідки непрямі, тобто вони це знали з чиїхось інших слів. А що стосується саме жертв, то ми зафіксували сім постраждалих осіб, які. Прямо вони були там жертвами таких злочинів. Також були особи, які не захотіли, щоб ми їхню. Не... Показання фіксували, тобто вони нам довірилися, вони захотіли поспілкуватися, але коли вони через мав... острах через... відсутності конфіденційності, а е, але чому ну вони розуміють, чому? що вони живуть на великому місті, все одно що це спільнота більш-менш е, знаючи один одного, і все одно е, такий острах був і серед осудів в спільноті, і серед осудів з боку оточуючих. Ну люди просто не захотіли. Mm -hmm. Зазвичай це якраз такі мови йде про сексуальні, про сексуальне насилля. Там е, ми спілкувалися. З такими людьми. Ми знаємо, що такі злочини були, але вони не зафіксовані прямо в нашому звіті, тому що люди відмовилися. Mm -hmm. Ну, я додам там саме сексуальне насильство, щоб ми розуміли, сексуальне насильство може бути: от у нас в звіт віш... кейс війшов, там, де чоловік, який ЛГБТ, він відноситься до ЛГБТ-спільноти. Він проходив через блокпост, його зупинили та почали перевіряти у нього телефон. Коли вони перевіряли, вони знайшли додаток щодо знайомства ЛГБТ-спільноти. Uh -huh. Вони запідозрили про те, що він дійсно відноситься до цієї категорії, та сказали, а не тільки сказали, вони почали його мацати за сідниці. Це є вже uh -huh. злочин на сексуальному рівні, тому що вони доторкнулися до ціла і доторкнулися саме до сідниць. Тобто, у нас вже відкритася справа за статтею а вона йде у нас порушення, як, законів порушення закону війни, да, Але є категорія, що це на почві сексуального насильства. Бо вони, коли його приганяли, вони сказали: наступного разу, коли ти будеш тут проходити, ми зґвалтуємо тебе. Це зафіксоване, це є. Так дійсно Його злочені. випустили на сам кінець, або назад відправили Й його випустили. Ну, він пройшов це о, в рамках міста. Це блокпост, mm -hmm. іменно саме міста. Він проходив додому, йшов і так трапилося, що. В нього вирішили перевірити телефон які території е в україні були охоплені для вашого дослідження де ви працювали Це був пілотний проект взагалі для україни угу. і ми е вирішили саме на херсонщину бо з херсонщини був… південь так південь бо звідти були дуже е такі е вопіючі ситуації моменти та кейси коли необхідно було почати саме звідти а надалі прожектор планує також охопити інші міста, і це буде вже далі наша робота, наш новий звіт і новий кейс. За який проміжок часу ви проводили свої дослідження? Коли ви почали? Коли, наприклад, у вас був пік досліджень, і ну я так розумію, що на сьогоднішній день е, вони не припиняються як саме її допомога постраждала. Ну, ми почали працювати у березні 2023 року, двадцять третього року, і е, протягом е, близько 9 місяців ми збирали доказову базу, спілкувалися з людьми, тобто це був етап самоаналізу аналізу збору даних. Далі ми вже це фіксували. Щодо а, проміжку часу, а, на, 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 на який був найбільший акцент, а, я не можу сказати, що це було а, до моменту деокупації саме Херсону, оскільки сама Херсонщина ще не деокупована. Mm -hmm. Тому, а, в принципі, і зараз ми можемо фіксу, фіксувати злочин, якщо вони скоєні на території саме Херсонщини. Окупованою частини. частини. Є звичайно. можливість до вас якимось чином а, потрапити. О, аудіо, звичайно, я не знаю. А, на сьогоднішній день у нас є 30 кейсів, які необхідно перевірити, чи дійсно було насилля щодо ЛГБТ спільноти. Вони знаходяться у нас на розгляді, і ми збираємо щодо цього докази. А скажіть, який алгоритм дій збору доказів? Ось? А, ну, спочатку, як Єлізавета сказала, це громадська організація інших проводила опитування: угу. Сам, хто бачив, хто чув. А, можливо, є постраждала особа. Це як перший фільтр. А, свідки. Свідки, так. а другий фільтр це вже юристи. Юристи, коли з того фільтру вони розуміють, що деякі кейси вони взагалі не підпадають під категорію воєнних злочинів, вони а, залишалися без уваги, тому що це не є злочини в контексті міжнародного права або кримінального права України. Угу. І після підключалися вже адвокати, які пропонували вже, якщо є дійсно достатні докази, що людина бачила, тобто це свідок є або потерпіла особа. В організації є розроблений спеціальний протокол безпеки. Ніхто в організації не знав, коли свідок або постраждала особа приїде, а крім тих юристів та адвокатів, які будуть непосредственно проводити цей фіксувати на протоколі. І безпека якого рівня була? Тобто ніхто не знав, там займалася у нас особа, яка доставляла до Одеси, де вони проживали, також ніхто не міг знати, навіть тій е організації, хто працює. Навіть я не знав, де, де вони проживали. І е безпека була в організації, тобто, це е сигнал тривоги, там всі mm. кнопки. І щоб особа почувалася себе безпечно. І коли вони вже ну, особа приходила, ми запропонували розказати спочатку те, що вона бачила, чим це е, підтверджується. Ну а вже далі детально там проработали адвокати. Ми збирали саме докази, точки, що саме ця особа там була. Підтверджена протокол Берклі є на міжнародному рівні. Тобто, навіть через інтернету ми брали е, локацію, де ця особа. Була чи могла бути, які рядом могли бути відеокамери. Також у нас, наприклад, є записи з відеокамери, громадської організації інше, і там дійсно ми бачимо, як особи у воєнній формі вони заходили, бачили там флаг ЛГБТ-спільноти висів. Вони розірвали це демонстративно і почали все рушити. Тобто, це злість, яка направлена була саме проти ЛГБТ-спільноти, і це ми розуміємо, що не, не просто прийти в інший офіс для того, щоб погромити його. Це саме. Для та проти ЛГБТ. Слухайте. Ну, зрозуміло, що ви, працюючи з постраждалими від е, насильства, так ви повністю, ну я впевнений у цьому, гарантуєте стовідсоткову анонімність і конфіденційність. А на вашу думку, чому? Е, Чому люди так неохоче звертаються, навіть якщо вони постраждали? На мою думку, тут питання ще й психологічне. Людина пережила насилля, вона намагається з цим впоратися і не завжди вона хоче знову повертатися до цього, тому що, коли все одно ви спілкуєтеся, вона знову попадає в той період, вона це переживає, вона переживає звичайно, і як ми побачили, не всі до цього хочуть повертатися і. Ну, на нашому сайті є е, повністю звіти на українській мові та на англійській мові. Кожен може зайти та ознайомитися. І, наприклад, під кейсом номер 2 наскільки мені відомо, є е, кейс, називається кейс Діани. І вона е, відмовляється звертатися саме до правоохоронних органів України. Ми їй запропонували про це, бо колись вона до війни зверталася до них. За допомогою, так як вона є лесбійкою, щоб їй допомогли, але е, правоохоронні органи проігнорували, вони посміялися над нею. Тобто, довіри немає. Вона св мотивувала своїм своєю відмовою тим, що я хочу, щоб цей кейс попав саме до міжнародного кримінального суду в Україні. Я не готова казати це правоохоронним органам, і ось є така ось такий момент, така проблема, і це не тільки Діана, це і інше. Особи, які є постраждалими, і навіть ті, які не є постраждалими, ми бачимо тут тенденцію щодо правоохоронних органів у нас України з боку ЛГБТ-спільноти взагалі відсутня, у нас довіра це великий показник, який грає не на нашу користь. Добре, а загалом, якщо брати роботу тих самих правоохоронних органів. Чи документують вони, вони ці злочини? Якщо до них все ж таки звертаються, і який їх алгоритм дій? Якщо можливо є якісь у вас успішне якесь вирішення цих проблем? Ну вони, по перше, повинні зобов'язані зареєструвати. Ми напряму? Ну а як свідчить а. практика? Реєстрування? А, Скажу так, як пішла громадська організація для того, щоб дійсно правоохоронні органи фіксували та органи прокуратури? Ми е, працюємо з офісом генерального прокурора, uh -huh. з відділом, який займається саме воєнним злочином на е, почві гендерно-зумовленого насильства. Ми з ними спілкуємося постійно, і коли до нас е, доходить справа і є докази, ми пропонуємо постраждали особи через нас вже звернутися до офісу генерального прокурора. Я, як адвокат, маю право бути присутній. як... Представник цієї особи mm -hmm. під час там допиту. А, тим паче, ми розробили з офісом генерального прокурора, що, якщо необхідно, вони будуть приїжджати сюди до Одеси або в інше місто для того, щоб було, по-перше, конфіденційно, по-друге, було безпечно а, спілкуватися з постраждалою особою для того, щоб зафіксувати. І ми розробили такий алгоритм, який на, на даний час він діє. І ми що ми робимо? Ця заява йде до офісу Генерального прокурора, і вже там відкривається кримінальне провадження, і вже на рівні офісу генерального прокурора починається розслідування. А що стосується міжнародних організацій, міжнародних ваших партнерів, наскільки вони прискіпливо ставляться до питання насильства, так проти ЛГБТК плюс спільноти і. Ну, ось їх реакція на роботу наших, наприклад, uh -huh. правоохоронних органів. Um, ну, по-перше, звичайно що якщо ми кажемо про міжнародний кримінальний суд, вони дуже серйозно до цього ставляться, розроблені ряд uh, практичних посібників, які, які саме докази, докази повинні збиратися, яким чином, що вони приймають до уваги, що вони не приймають до уваги. щодо... Uh, Процедури ну в ідеалі це повинно бути якщо наш правоохоронний орган фіксує докази, він е, використовує всі можливі національні механізми, а потім це передається додатково чи, чи після до міжнародних інстанцій, в частності до міжнародного кримінального суду, де також докази, які були зібрані нашою там, правоохоронним органами, аналізуються і приймаються рішення, чи є вони достатніми для того, щоб притягнути винних осіб до відповідальності. Угу. Ну, тобто, мені здається, що міжнародні організації мали б на проблему дивитися з величезним здивуванням щодо того, як вирішуються ці питання тут так, у нас це, всередині. Це, це, це країни. дійсно так, да, Олександр. Це дійсно так, і ми цим звітом ми хотіли показати міжнародні спільноти саме проблеми. Яка у нас є, та не підіймається щодо ЛГБТ-спільноти, і щоб всі міжнародні організації, які читають наразі цей звіт, розуміли, яка ситуація зараз це тільки на деокупованій однієї території. Uh -huh. А скільки таких кейсів, які знаходяться в Україні, я думаю, що це дуже багато. Це величезні кейси, які повинні міжнародні донори реагувати на це та казати про це, щоб вона не залишилася десь звіт як звітом, а була реакція з боку міжнародної спільноти. А загалом можна уявити масштаби проблеми на сьогоднішній день. Ну ви ж працюєте виклю... ну, по суті з одним регіоном, так, південь країни, Херсонська область. А... І ми бачимо, що ну, чимало таких страшних випадків є на сьогоднішній день. Дев'ять місяців, так ми ви mm -hmm. охоплювали. За 9 місяців, а вже третій рік війна йде, і окуповані території не тільки на Херсонщині, Запоріжжя і так далі. Можна взагалом якось хоч уявити собі масштаби проблеми? Я боюсь уявляти ці цифри, на мою думку, це можуть бути дуже великі цифри, про які ми не знаємо, бо в нас є інформація там, де було зґвалтування, наприклад. І чоловічої статі, і потім чоловік дзвонив своєму другу і каже: Мене зґвалтували, і я хочу повіситися. Після цього він зникає повністю з контактів. І на сьогоднішній день, що з ним трапилось, ми не можемо зрозуміти. Це треба а, шукати щось з цією людиною чи дійсно вона а, а, покінчила своє життя самогубством, або вона виїхала звідти. Нам також не зрозуміло, ясно. і. А, у нас зараз дуже стоїть така важлива задача подальше ці 30 кейсів та почати далі розслідувати, збирати, фіксувати, для того, щоб у нас була повна картина. У нас зараз картинка маленька, вона тільки по Херсонщині. Але в тому ж Херсонщині є ще випадки, які ми ще не позбирали докази. Є свідки якісь, але нам потрібно дуже багато часу для того, щоб це перевірити. І є насправді ще дуже важлива історія, що коли ми кажемо про окуповану територію Херсонщину, багато хто боїться свідчити, тому що переживає за своїх близьких. Тому що розуміють, наприклад, якщо вони засвідчать, що дійсно проти них перебуваючи було, там, перебуваючи там, на було насилля. Ні, наприклад, там жертви виїхали, і вони а. хочуть засвідчити, що вони стали жертвами насилля з боку російських військових. І вони розуміють, що там є їхні рідні, їхні близькі, і потенційно до них можуть прийти і вчинити, щодо них також якісь там протиправні дії. Вони бояться і захищаючи своїх близьких, відмовляються фіксувати саме покази. Чи були у вашій практиці такі випадки, коли, наприклад, постраждали від насильства представник ЛГБТК спільноти, так? А, ну, звісно, через які причини особисто не звертаються, але ж, наприклад, свідки цього насильства так вони якось доклали руку до того, щоб дати хід справі постраждалого. А так, в нас такі є. Більш того, буває, що це не один звичайний свідок, що це там, там близько трьох-чотирьох щодо однієї тієї самої історії. Ми намагаємося тоді зв'язатися з потерпілим. Наприклад, ми отримаємо відмову, що ні, я не хочу, я, я боюся щодо безпеки своєї, своєї близьких. Тоді в нас в звіті є розділ, там не показання з чужих слів. Де ми фіксуємо цю історію, ми не пишемо справжнього імені цієї жертви, і пишемо, що ця історія вона потребує уточнень і докладного аналізу додаткового. І ми не можемо стверджувати, чи є все це дійсним, і, і чи дійсно ця ситуація в таких фарбах мала місце. Ну, зрозуміло, що на 99,9% випадків це психологічна складова, через яку постраждалі не звертаються, до вас а на практиці роботи ваших психологів. Були такі випадки, коли, наприклад, вони пропрацюючи з постраждалим, все ж таки ну, дають хід справі. А, так, дійсно, наші психологи працюють над цим, і навіть на сьогоднішній день є там також кейс. Він а, я б сказав, що такий жорстокий навіть кейс. Там і вбивство було, але м, постраждала особа, вона не готова казати про це публічно. Угу. І психологи наші на даний час вони працюють. Міжнародні організації також хочуть послухати цю історію саме від цієї особи, але вона відмовляється у зв'язку з тим, що вона ще не готова казати. Я розумію в цьому контексті, бо вона бачила вбивство своїми очима, і е, там був момент, як їй сказали: бери тряпку, і після самого вбивства витирай кров. Витирай mm -hmm. кров. І ну, це, це, це дійсно їй потрібен час для того, щоб казати. Ви працюєте за якоюсь своєю е, схемою збору, документування. Збору інформації, документування і допомоги постраждалам. Або ви е, спираєтесь на певний досвід, я не знаю, європейський, де так само були військові дії. Ну тобто, це для, для країни, mm. я так розумію, загалом це дослідження, це прецедент, так, а, Так, дійсно. Ну, по-перше, -по те, що я був у міжнародному кримінальному суді, є там свої наработки, свої протоколи, які я привез звідти. Угу. І ми їх ратифікували на нашому рівні як громадської організації. Ми використовуємо ці протоколи. Крім того, ми наші протоколи, які в нас є, наприклад, адвокатський протокол. Ми його зробили більш таким детальним, щоб він був як доказ в дальнішому кримінальному провадженні. І я, як адвокат, це маю право фіксувати і також свідок та постраждала особа, вона знайома. Ознайомлюються з цим протоколом і після підписує його, якщо згодно. Якщо не згодно, ну, тоді не підписуються або роблять якісь а, помітки. Угу. Ну, тобто, це на базі міжнародних. Так, так, так. Це на базі міжнародних організацій, міжнародного кримінального суду. В них дуже багато справ, які розглядаються ще з тих 90-х роках, да? наприклад, Югославія ще розглядається у них на міжнародному кримінальному суді. Тобто є наработки, які ми можемо використовувати у нас. Та зробити так, щоб було більш приємно угу. на нашому законодавстві. На що можуть розраховувати постраждалі особи після проходження ось всього цього шляху від фіксації злочину до моменту вирішення цієї проблеми? Ну, якщо постраждала особа готова казати це на національному рівні, відкривається кримінальна справа. І дана справа, наприклад, у нас є кейс номер один: це Олексій uh -huh. Полухін. Uh -huh. Він публічна особа, він про це каже, тому я маю право називати його фамілію навіть. І е, він е, погодився, щоб ми допомогли звернутися до офісу прокурора. І дійсно, офісом прокурора була відкрите кримінальне провадження, е, були зібрані докази, і ця справа вже не дійшла до суду. Uh -huh. І вона розглядається зараз у суді. Давайте ще раз про алгоритм вашої роботи. Яким чином саме відбувається документування, а куди йдуть після цього свідоцтво постраждалих? Так? І далі буде інше питання? А, ну, давайте так само початку, щоб давайте, було Давайте, давайте ну, просто зрозуміло. алгоритм. Знаєте, uh -huh. ще uh -huh. можливо там деяка частка людей, яка стикнулася з тими чи іншими злочинами. Вона цього може не робити, тому що ну ми знаємо, як у нас все бюрократизовано mm -hmm. в Україні і може вважати, що це надскладний якийсь шлях. Тому я її прошу, щоб ви mm -hmm. розповіли про алгоритми ваших дій uh, і дій mm -hmm. постраждалих. Добре, перший, перший етап це е, проміжне опитування з боку представників благодійної організації. Інше вони розмовляли, що було не було. Вони е, не збирали саме докази. Вони просто е, попередньо спілкувалися з, з потенційними людьми, які могли бути свідками чи жертвами. Далі ці е, контакти потрапляли до нас до юристів. Ми спілкувалися більш детально щодо того, що було, коли було ви були там жертвою свідком, і чим це потенційно може бути підтверджено там, де це зафіксовано не зафіксовано. Далі, якщо ми розуміємо, що дійсно людина постраждала, ми викликали її зазвичай до Одеси. А ми фіксували це відеозаписом, Ми спілкувалися, ми щодо. Деталі, коли це було, що саме було, хто це був, чи, чи відомі дані цих військовослужбовців, тому що зазвичай це саме військовослужбовці, які вчиняли певні дії. Чи є якісь риси чи дані, які можуть потенційно бути ідентифікуючим фактором ну, щодо того, щоб потім зрозуміти, чи то є підозрюваний в цій історії. Далі, після того, ми фіксували це дійсно протоколом опитування адвокатським, і по після того, якщо потерпілий давав згоду на це, ми зверталися до офісу генерального прокурора. Тут, я думаю, більш детально Віталій розповість, тому що він же зі свого боку це робив. Я можу зробити підсумок. Ну, по перше, якщо є у нас свідок або є постраждала особа. Або є особа, яка володіє якоюсь інформацією. Тут є, по-перше, звернутися до громадської організації Прожектор напрямую, угу. або через громадську організацію інша, угу. яка з нами... Ви партнери. Так, ми співпрацюємо. Да, вони знаходяться на сьогоднішній день на Херсонщині. Тобто через них звернутися до нас. Якщо це інша територія України, також можна через іншу організацію правозахисні, або зразу до нас звертатися для того, щоб ми почали фіксувати. Це важливо, до речі, це... тому що, знаєте, там місцеву організацію можна і не знати, а mm. геопрожектор на слуху. Ну, да, так, це... це... Це вже як марка, вже де вже, ну, знає вся Україна. Тому я тут рекомендую дійсно звертатися до нас. Є у нас сайт, є номер телефону, звертаємося, а далі спілкується вже юрист, і ми вже як юристи адвокати починаємо вже працювати, розробляти і збирати докази та фіксувати. А, чи знаєте ви якісь приклади а, міжнародного масштабу ну, тих справ, якими займаєтесь ви? А, ну, наші кейси тільки йдуть до міжнародного масштабу, mm -hmm. вони будуть передаватися до міжнародного кримінального суду, а там будуть вже це розглядати, і крім того, міжнародний кримінальний суд також буде спілкуватися слідчим міжнародного суду, суду щодо цієї справи. Тобто, ну, особа буде і свідчити mm -hmm. на міжнародному рівні даному. Якщо говорити про матеріальне відшкодування, то скажімо так. Цих психологічних втрат, яких людина зазнає під час насильства. так ось, наприклад, по на програмі СНПК, там 3 тисячі євро постраждалим, можуть вони розраховувати тут якийсь такий компенсаторний механізм є. Ну, взагалі, щодо компенсації на рівні Міжнародного кримінального суду, ну там трішки інша ситуація у нас. Коли це розглянеться, uh -huh. які ще особи е, стануть перед від, відповідальністю, тому що міжнародний кримінальний суд він не буде розглядати щодо якогось одного там військовослужбовця. Він розглядає взагалі повністю щодо особи, яка надавала наказ uh -huh. це зробити щодо Путіна самого або міноборони Російської Федерації, всіх цих осіб, які повинні е, предстати перед судом, uh -huh. от це питання буде до них саме, тому що вони віддавали ці накази. І навіть якщо вони це і не знали, вони повинні бути були знати про це. Це е, в нас прописано у міжнародному праві і в даному випадку також у Женевських конвенціях. Якщо навіть е, військовослужбовець каже, я не надавав цей наказ, але ти е, у тебе є обов'язок знати, е, чим займаються твої підлегли. Тобто mm -hmm. ти, значить, надавав цей наказ і ти несеш відповідальність. Я так розумію, що за будь-яких обставин, коли до вас звертається людина, ви на одному з етапів документування цього випадку, так, ви все одно пропонуєте звертатися до правоохоронних органів з заявою. Так, Так, це дійсно так. так. що робити людині, якщо їй правоохоронці відмовляють. А ну в даному випадку, якщо особа прийшла. Ви ж не завжди будете поруч. Ну, в нашому випадку, якщо особа вже прийшла до організації, угу. ми пропонуємо, щоб не сама особа йшла до поліції, писала цю заяву. Ми допомагаємо це зробити, ми допомагаємо скласти цю заяву і вже відправляємо як від організації до офісу прокурора. Якщо, наприклад, людина не знає таку організацію, наприклад, як Прожектор інша організація, що тут робити, а, вона. Може звернутися до правоохоронних органів це так. до прокуратури або до відділу поліції та написати таку заяву, якщо буде від Їй там допоможуть Ї... її правильно оформити і написати. Ось у чому питанні або це дуже, індивідуальне, дуже круте, дуже круте питання, тому що на деякі правоохоронні органи вони ж не юристи. правильно, які uh -huh. там сидять, вони самі не розуміють, як ця заява повинна виглядати. Але допомогти написати заяву про те, що скоєне кримінальне правопорушення, а далі слідчі, вже повноваження у слідчів щодо розслідування цієї заяви, внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань, це вже е, процесуальна особа, яка володіє юридичними знаннями. Це вже слідчий, яка повинна вирішити. І навіть якщо слідчий бачить, що ну, десь некоректно написано, але вона підпадає під статтю Кримінального кодексу, обов'язок зареєструвати та почати розслідувати цей злочин. Якщо цього не відбувається, ну, Ось от приходить людина так, зі своєю проблемою, і їй говорять: слухай, у нас три роки війна йде, що мало проблем у нас тут, давай йди. Угу. І людина у розпачі, звісно, ну що вона сперечатися буде у відділку сидіти. Ні, вона піде. На жаль, на жаль, вона так. піде. І а, крім того, наскільки нам відомо, правоохоронні органи кажуть, ми будемо розглядати відповідно до закону України про звернення громадян, які взагалі не стосуються цих питань. Тобто, чекаєте на відповідь 15 30, 30, днів. 30 днів, а в деяких випадках навіть 40 днів. А, хоча а, вони повинні зареєструвати цю заяву, вже внести та розглянути 24 години. Ну, тобто, це вже кримінальний кодекс, це трішки інший процес у нас. І да, людина, коли каже, що чекайте, а вже всі сроки пройшли, людина а, втрачає інтерес навіть. Він розуміє, що ну, звернувся. А відсутня взагалі якась реакція, ну і таким чином ніхто не допомагає. Але якщо він звернеться до юристів, адвокатів, професійних, вони можуть тут зробити свою роль в цьому процесі. Mm -hmm. Є поняття оскарження, невнесення відомості або відмову це оскаржити через суд. Слідчий суддя, який розглядає ці клопотання і по статистиці вони задовольняються дуже часто. І суд вже е, дає як вказівку правоохоронним органам зареєструвати цю заяву та почати розслідування кримінального правопорушення. Ну, все б, якщо б так було, знаєте, і у зовсім іншому правовому полі, б ми всією країною жили. Ну а все одно, дякую за роз'яснення. Не так багато часу у нас залишилося. Розкажіть, чим ще займається ГГО «Прожектор»? Так, ось під час цих останніх трьох років повномасштабного вторгнення? А, як Це як... ж, напевно, я розумію, да, що так. нинішній проєкт він масштабний, він приголомшує своїми об'ємами, так, але ж, напевно, є і інша якась робота. Так, дійсно, крім юридичної допомоги, адвокатської допомоги, психологічної допомоги, у нас також є явне Медіа. У нас є сайт організації Явне Медіа щодо діпфейків, спростування наративів Російської Федерації щодо ЛГБТ-спільнотів, щодо ЛЖВ-спільноти та людей, які. Вживають наркотичні речовини. Ми бачимо в масових інформаціях, як вони маніпулюють ці, цією інформацією, і ми, організація, ми хочемо показати про те, що це саме маніпулювання, і треба вживати екологічно цю інформацію, яка є в мережі інтернет, та її перевіряти. Тобто, вище інформаційну гігієною і ми, займаєтесь? так. У нас є інформаційна гігієна, У нас над цим працює Олексій Лосинець. Який є редактором «Явна медіа, випускає кожного тижня як підбірники, дайджести, да, і можна знайомитися, як преподноситься інформація з боку Російської Федерації, наративи, і дійсно, яка дійсно є інформація, і як читач, споживач він повинен. Перевіряти цю інформацію перед тим, як робити якийсь висновок, Слухайте. також спочатку повномасштабної війни в нас діє перший в Україні шелтер для трансгендерних осіб. А, також, якщо в когось є така потреба, у ваших слухачів В Одесі. А місце ми не кажемо. Це так, Ні, також, зрозуміло. це, це, безпек, да, це по-перше, безпека, так. і ну, дійсно, це для, саме для транслюдей, які. Потерпіли від воєнних злочинів, або потерпіли від сімейного насильства, або якоїсь дискримінації mm -hmm. з боку органів державної влади. Вони мають можливість, наприклад, переїхати тут і та отримати допомогу. Приймаєте зі всієї України? Так, так ми приймаємо зі всієї України. так mm -hmm. Ну, слухайте, ви мене зацікавили історією про інформаційну гігієну і російські наративи щодо теми, про яку ми сьогодні говоримо. А, ну, хоч один приклад наведіть: бо як працює ПСО, як працює пропаганда, ми кожного дня про це глядачам розповідаємо. Так і теж усіма руками за інформаційну гігієну. А ось щодо нашого питання, а, ну як приклад, наведіть. Ну, ну якісь. давайте щодо нашого питання. нас же є ну, ну, зараз штучний інтелект, який може так. круто писати. Круто під, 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 підносити інформацію цю і за допомогою штучного інтелекту, робити картинки, робити якісь пости новини. І споживач, коли він бачить, він же не перевіряє, звідки це взяли. Ну, наприклад, інформацію, що. А, це вчені, що вчені встановили, що ЛГБТ-спільнота це, наприклад, Геч чи Лесбійка це є діагнозом взагалі, бо, бо там є якийсь орган а починаємо розбиратися, що це за вчені, де взагалі ця е, інформація ну, доступна, новина, да, що ми повинні її подивитися. Але люди, які читають і не розуміють, вони думають: так вчені же там написали, що це за вчені, нам також невідомо. І ми хочемо показати нашим читачам, що це маніпулювання вашими підсознаннями щодо цього питання. Слухайте, ну дякую вам за те, що знайшли час сьогодні прийти поспілкуватися, розповісти нам про цю важливу тему, якою займаєтесь. Щиро бажаю вам успіхів, вдячних бенефіціарів, які, з якими працюєте так. І ну, напевно за півтора роки вже проведеної роботи будемо просити у вас якийсь звіт, можливо, за. Більш тривалий період За вашої раді роботи. Допомогти. Дякую допомогти. Дякую, дякую вам, друзі, сьогодні про злочини проти ЛГБТК плюс спільноти під час повномасштабного вторгнення. Говорили з Віталієм Матвієвим, керівником громадської організації Прожектор адвокатом і Єлизаветою Барашковою, юристкою цього громадського об'єднання. Дякую вам ще раз. Ну, а це був проект код доступу. Програма в якій завжди говоримо про головне. І з вами був Олександр Філеєв. Залишайтесь на першому міському. Побачимось, почуємось.